4 роки пристрасного кохання завершилися трагедією. Он только и кричал, что мне конец. Я чувствую, что мне конец. Жінка нанесла своєму обранцю рани, несумісні з життям. Женщины совершают убийство точно так же, как и мужчины, иногда с гораздо большей жестокостью. Что ж штовхнуло ее на такий крок? Привыкли мужики, обижать, бить. Поперед мене стояли діти і просили: дядя Вова, не бийте маму. Вбивця чи жертва? Ким виявиться колишня коханка? У студії соціального шоу «Говорить Україна» це з'ясують за допомогою детектора брехні. Дивіться «Смертельний ніж коханки» сьогодні о 19:45.